Тернопільській обласній та районних адміністраціях діє програма підтримки АТО. У який спосіб вдається допомогти і чого насамперед потребують бійці та їх родини? Детальніше у сюжеті. На підтримку АТО у резерві обласного бюджету до кінця року 2 мільйони гривень. Як правило, кошти спрямують на медичну реабілітацію. Частина з цих коштів буде більше як 400 тисяч спрямовано на медико-соціальну реабілітацію військовослужбовців та їхніх сімей. Частина буде спрямована на придбання лікарств і на інші потреби, котрі будуть спрямовані на підтримку учасників антитерористичної операції. Що можна і варто запропонувати? Для дітей бійців АТО – безкоштовне харчування, відпочинок, соцпакет. Для військовослужбовців – реабілітація в санаторіях, матеріальна допомога, навіть офіційне працевлаштування. Забезпечено 10 чоловік, 18 чоловік демобілізованих, де писали заяву про виділення земельних ділянок, 10 чоловік вже отримало дозволи, 8 чоловік оформляють документи, і ми, я думаю, що буде надано. Друге питання. Два чоловіка з числа учасників АТО проходили двотижневе лікування у Грузії. Чотирьом надавалися потіки для проходження лікування у Миколаївській обласній спеціалізованій водолікарні та більше Золотому. Чотири проходили лікування в обласній психоневрологічній лікарні. Якщо ми, наприклад, даємо 5 тисяч на лікування воїну АТО, його не вистачає. Зараз розроблена програма, вона буде затверджена в п'ятницю на сесії, вже погоджена на бюджетній комісії, виділено 102 тисячі для подальшого лікування, для підтримки сімей воїнів АТО, які вернулися, де багатодітні сім'ї, де малозабезпечені сім'ї. Плюс в нас є лінія, де ми відправляємо солдат. І якщо вони йдуть в зону АТО, вони не працевлаштовані, ми домовляємося з підприємствами, що в Тернополі, що місцеві. Зараз на даний час працевлаштовані 4 офіцери і 4 рядових і сержанти. Важлива і психологічна підтримка. Започаткували зустрічі сімей загиблих. Спочатку це були зустрічі лише сімей загиблих Небесної Сотні, зараз це є зустрічі сімей загиблих бійців за час війни на Сході. Це вже зараз втретє буде зустріч у Язлівці 10-12 липня. Маємо зустріч, організовується спільно із духовенством Української православної церкви Київського патріархату, а також Української греко-католицької церкви. Поліпшення житлових умов – найболючіше питання. Наразі виділяють земельні ділянки для забудови. Розробляють і програму щодо отримання житла, але квартири перепадуть найбільш потребуючим. Є постанова Кабінету міністрів для виділення коштів для придбання житла членам сімей загиблих і учасникам бойових дій АТО з числа інвалідів першої та другої групи. В цій програмі просто учасники бойових дій не... Має на увазі ті, які мають поранення. Так, так, то у першої і другої групи. Друге питання, щодо коштів. На сьогоднішній день, за поданням районів, 8-2 стоїть фактично на черзі, так? А 8 чи 3 стоїть на черзі, а 8 потребує поліпшення житлових умов. Ми передаємо міністерству 8. Департамент архітектури зібрав інформацію з районів. З таких числа, з категорії тих осіб, що названі в програмі, на сьогоднішній день тільки є 8 сімей, які претендують на поліпшення житлових умов.